Вот 4 числа в 3 часа ночі мама розбудила. Тітка у мене жила в місті Харків. І позвонила їй, що каже: Оля, Харків бомблять. Вона розбудила мене, у мене чемодан був зібраний ще з 15-го року. Я знав, що ця війна буде 100%. Просто було... Не знали, коли воно почнеться просто. І що я чемодан витягнув, позвонив своїм пацанам. Коли перший танк заїхав на міст, міст був підірваний вместе з тим танком. І почався бій. Почали стріляти противотанковими засобами, підбили декілька бег. Танк, само собою, згорів зразу. Був спалений ще один БТР. Коли російські війська поняли, що ми їх тут дуже крепко чекали, вони вирішили відступити і почали займати двори у болгарки самої. У них було дві дороги – железна дорога і автомобільний міст. Поки ми оці взривали, хлопці через оцю гниленьку річку кинули декілька труб, засипали її щебнем, щоб ми могли перескочити. Ми вискочили. Загородили їх, закрили їх в болгарки, щоб не, і двоє суток слухали, як наша спецура їх там казнила. Ми зайшли потім в населений пункт Висунськ. Перед Снігирьовкою залишався один населений пункт. Тобто населені пункти, слідуюча була Снігирьовка. То коли ми доходили, пішли на Снігирьовку, попали в танкову засаду, було розбито два наших БТРа із першого батальйона. Там були вже наші загинуті хлопці. Нам довелося потім пішки йти, витягувати їх оттуда вже, бо під'їхати туди техніку і не можна було, бо два танка просто розбирали нас там. І техніка залишилася, беха залишилася, яку хлопці перегнали з Сєвєродонецького Оджату. Залишився крас, повний склад БК, ну, машини, навіть Таврія, наша Запорізька, ну, я не хотів її там лишати, мені було жалко, я кажу, росіяни не повинні їздити на українських машинах, її треба забрати. Все, що не влізло нам туди, що ми не змогли забрати, ми замінірували і при виході все підірвали. Страшне місто, дуже страшне. Навірно, одне із самих страшніших, де я тільки був, то там було саме страшніше. Там було непонятно, де хто вже стоїть, бо так було, що тут ми пройшли дорожкою цією, а через 15 минут цю дорожку пересікали вже русські. Ну, проходили, ми отак по лісі, отак ходили. У нас там були бої по 10 метрів, вони до нас підходили. Вони поняли, що мінометами вони нас не достають, відправляли декілька груп розвідки, щоб точно оприділити наше місто, де ми знаходимося, в лісі, іменно точку, щоб поставити точку на GPS і щоб точно навести на нас арту. Ну, їм не везло ні разу. Кожен раз нам везло вбивати того, хто ставив цю точку.
запарили мівінки собі, і в мене була желізна миска і желізна ложка. І так, як час помню, їм і тою ложкою по миски. Калать. Так піднімаю голову, і в мене так був свір заложений ветками, і каска була така кучерява. Я там спів спокійно їм, і піднімаю голову, і розумію, що 10 метрів від мене знаходиться і вицілює мого зама прямо в жбан. Я голову повернув, а саме пообідав, і він готував собі чай там. Згинався там, чай доставив, там ставить чайник, і я бачу, як він оце головою, і я бачу, як він його ловить голову, прямо в голову вистрілити. То я одразу перед ним отак нирнув, він мене не бачив. Він бачив от мого побратима ззаді, а мене не бачив, хоча я був ближче до нього знаходився. Я взяв автомат, в мене практично всі магазини були заряжені бронебойними. То я встав перед ним, як чорт з бутилки виліз, і просто в живіт, це в район живота, висадив йому пів рожка, і він упав. І одразу в ответ почав працювати кулемет, кидати по нам гранати, мухи, полетіло все з усіх сторін. До цього товариша я забрав ще GPS-навігатор у рюкзаку, де були прописані усі місця, які він посіщав до того, як попасти в Богородичне, і всі кеспехи, які знаходяться по лісі, там, де він був, де вони ночували, де вони там, в них були місця їхнього там збору, все, і по цій карті потім був проведений штурм їхніх позицій. Удачно ми відбили їх. Ми навели там їм такої жуті. Нас було 9 чоловік, але ми їх довели до того, що вони боялися вступати. Навіть в засаду вони нам робили, але стріляти по нам вони боялися. Бо ну, ми реально були заряжені, у всіх у нас автомати з підствольниками. БК в нас хватало, я на собі носив 1650 патронів у рюкзаку і 450 на собі, ну, свій боєкомплект. Тобто постійно на собі носив 2050 патронів. Плюс 10 гранат і 16 вогів постійно було зі мною. То я міг майже цілий день вести вогонь, маленьку війну робити сам. Я Сані кажу, Саня, я 300. І бачу, що через капи, через дірку юшка прямо струєю вилітає. Я зрозумів, що там задіта якась серйозна артерія, бо йшов фонтан, прямо фонтан крові. І він мені затягнув турнікет. Я голову повернув і побачив отакого десь в районі, ну, 2 метрів від себе, вирву від 152-ї. І прийняв рішення, що, коротше, треба туди, у ту канаву. І Сані кажу, Саня в нору. І уже взяв автомат, прижав до себе, перекотами закотилися ми туди і зразу почали читати всі молитви, які тільки можна, які тільки знали і не знали, і все ми там почали читати, бо лягало в 2-3 метри від нас все. Якщо буде така необхідність, ми візьмемо зброю до руки. А в нас нема другого виходу. Просто нема. Я розумію, що якщо ми програємо, то ми програємо всі. Всі. І гражданські, і воєнні. Якщо буде перемога наша, ну, перемога буде для всіх, то я заради цієї перемоги набагато на що готовиться. У мене малі діти. У мене є для кого цій Україні процвітати. І, ну, я хочу, щоб мої діти жили в Україні. Все.